Доброго дня, шановні телеглядачі. Як завжди, у цій порі вас вітає інформаційна команда телеканалу «Миколаїв». В студії працює Валентина Гурова. Миколаївський міський голова Олександр Сінкевич не збирається виконувати рішення сесії від 17 липня, яким депутати йому рекомендували звільнити депутата міськради Олександра Рєпіна з посади заступника директора департаменту житлово-комунального господарства. Таку думку Олександр Сінкевич озвучив сьогодні, 7 вересня, під час засідання сесії міської ради. Варто нагадати, що за звільнення Олександра Рєпіна проголосували 28 депутатів. Тим же голосуванням депутати змістили Рєпіна з посади голови постійної комісії з питань житлово-комунального господарства. Причому це рішення виконується. У нас є стаття 60 Конституції України, яка говорить про те, що ніхто не зобов'язаний виконувати явно злочинні розпорядження чи накази. Я не планую виконувати рішення сесії в тій частині, де вони є незаконними, сказав Олександр Сінкевич. Цього тижня особовий склад підрозділів 79-ї окремої десантно-штурмової бригади у визначеному порядку складає нормативи з фізичної підготовки. Військовослужбовці бригади чоловіки складають тести з підтягування на перекладині, біг на витривалість 100 метрів, біг на витривалість 1, 2, 3 кілометри відповідно до вікової групи. Військовослужбовці-жінки виконуватимуть комплексну силову вправу і складатимуть нормативи з бігу. Складання тестів з фізичної підготовки є обов'язковим для особового складу підрозділів частини. А сьогодні у 6-й ранку миколаївець Сергій Ян розпочав марафон. Він планує бігом подолати 133 кілометри від Миколаєва до Одеси. Маршрут, який обрав Сергій Ян, однаковий з рейсовими автобусами. Таку дистанцію чоловік планує подолати вперше. Зупинятися Сергій планує лише для поповнення запасу води. За спиною – рюкзак з речами. Зі мною води 1,5 літра, їда – це фініки, курага, батончики. Зі мною води 1,5 літри, їжа – це фініки, курага, батончики, печиво і в принципі все. Здебільшого це буде вода і небагато сухофруктів. Можливо, десь я бананів ще візьму. І хотів сказати ще, що на мені 4,5 кілограми ваги. Чоловік планує подолати дистанцію приблизно за 15 годин. Кінцева зупинка – Приморські сходи. Назад до Миколаєва вже транспортом. Я делаю такі забіги для того, щоб вдохновити людей, щоб молодь особливо. Я здійснюю такі забіги для того, щоб надихнути людей, щоб молодь особливо і доросле покоління, щоб вони займалися більш фізично і вели активний спосіб життя. Також я знаходжусь на рослинному харчуванні і якби прогоную це також. Харчуватися продуктами лише рослинного походження та займатися спортом Сергій Ян почав 2 роки тому. За цей час схуд на 30 кілограмів. Олександр Гордієнко, Ігор Чорний, телевізійні новини Миколаївщини. У Миколаївському парку «Перемога» щочетверга проводять безкоштовні сеанси іпотерапії для дітей з інвалідністю. На черговому занятті присутніми було 10 дітей. Костянтинові Семенцю 10 років. У нього аутизм. Його мати Наталя Семенець щочетверга приходить з сином до парку, аби дитина каталася на конях. Розповідає, іпотерапія позитивно впливає на розумовий та фізичний розвиток Костянтина. Очень хороший результат, у ребенка більше контакт. Дуже гарний результат. У дитини більше контакт. Бажання спілкуватись з твариною. Так як у нас дуже велика вага, нам це фізично дуже необхідно. Напруження всіх м'язів. Ми дуже, і мама задоволена спілкуванням з батьками інших діток. Ми тут не просто з кіньми. Ми спілкуємось, ми отримаємо задоволення від спілкування з природою і з нашими друзями. Можна сказати так. Друзями, можна сказати так. Наталя Семенець говорить, її син не розмовляє, але після занять він стає відкритішим. Більше прояв любові до мене. Просто він, коли я з ним розмовляю про це, ми обговорюємо цю тему, незважаючи на те, що дитина не розмовляє. Він пише, може мені відповісти на питання. Він просто пише, я щасливий, цього для мами достатньо. Не розмовляє і син Тетяни Проскурякової, Анатолій. Вони займаються іпотерапією 5 місяців.
Я знаю, що, припустимо, спілкування з кіньми, воно добре. Вони більше починають сприймати. Після ходьби на коні він почав більше так до собачок підходити, до таких тварин, до яких він раніше не підходив. Володимир Шеверов також відвідує заняття. Я люблю животних. На лошаді одні з самих лучших. Я люблю тварин, але коні – одні з найкращих. Я люблю на них кататися. Коли я на них катаюся, я відчуваю, що я гарна людина, що я, можна сказати, ковбой. Мені дуже приємно на них кататися. Я не наче у раю, коли на них катаюся. Мені дуже приємно на них кататися. Я будто в раю, коли на них катаюся. Заняття тривають від 5 до 15 хвилин для кожної дитини. Організовує безкоштовні уроки з іпотерапії Олена Кусік. Каже, термін, коли заняття починають діяти, у кожної дитини різний. В принципі, це залежить від кожної дитини по-своєму. Кожній дитинці потрібен свій, скажімо так, час для того, щоб їй стало краще. У одних проходить це, допустимо, за місяць проявляються позитивні прояви, у інших набагато більше часу потрібно. Володимир Степанов, Юлія Кускова, телевізійні новини Миколаївщини. У Миколаєві на проспекті Богоявленському зіштовхнулись ВАЗ-2109 і мотоцикл. Водій останнього загинув. Вчора ввечері, 6 вересня, близько 21:45, на перетині проспекту Богоявленського та вулиці Маячній сталася дорожньо-транспортна пригода за участю автомобіля ВАЗ-2109 і мотоцикла «Сузуки». В результаті зіткнення автомобіль перекинувся на дах. Водій мотоциклу, 37-річний місцевий мешканець, загинув на місці події, а водій автомобілю, 30-річний місцевий мешканець, був доставлений до лікарні. За результатами дорожньо-транспортної пригоди порушено кримінальне провадження за частиною 2 статті 286 Кримінального кодексу України. Це порушення правил безпеки дорожнього руху, що призвело до загибелі людей і карається позбавленням волі на строк від 3 до 8 років. Водій не зник, він знаходиться зараз у відділку поліції. А він включався при затриманні? Ні, такої інформації немає. Водій ВАЗа в результаті ДТП отримав травми. Його госпіталізували до лікарні швидкої медичної допомоги. Вчора звернувся чоловік з ознаками травми після дорожньо-транспортної пригоди. За посиланням травма пройшла на проспекті Богоявленського. Травма була легка, у вигляді забійної рани голови. Був обстежений в приймальному відділенні чоловік лікарні швидкої медичної допомоги, і після цього він був направлений на обробку рани, первічно-хірургічну обробку рани в травматологічний пункт. Але туди не з'явився вчора, а сьогодні в супроводі слідчого з відділу він пройшов первинну хірургічну обробку в умовах травматологічного пункту лікарні швидкої медичної допомоги. Мотоцикліст врізався у ВАЗ-2109, який повертав із зустрічної смуги руху на Маячну. За правилами, зобов'язаний був пропустити мотоцикл, який рухався в зустрічному напрямку прямо. Євгенія Голубова, Андрій Заворотній, телевізійні новини Миколаївщини. І на цю годину це всі новини. Ми продовжуємо стежити за подіями в Миколаєві та всій країні, тож залишайтесь з нами та знатимете більше. Бережіть себе та своїх близьких. До побачення.